Як працювали в лікарні до появи нової кисневої станції, яка постачає 50 кубічних метрів кисню за годину, розповідає завідуючий відділенням анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії Микола Замлинський. Кисень забезпечувався, але потужності не вистачало. Крім того, звучало вже, що були кисневі концентратори, їх теж не вистачало для такої кількості, а кількість хворих, яку приймає лікарня, весь час збільшувалася із 120 хворих на ковід, зараз вже більше 250 хворих. І, звичайно, необхідність росте в кисні. Кисню у лікарнях потребують пацієнти, які перебувають у середньому та тяжких станах. Для їх забезпечення ліжковий фонд має бути обладнаний кисневими точками. Ну, киснева точка – це, звичайно, точка, кран, з якої подається кисень через відповідний зволожувач для хворого. З цього джерела, яке ви бачите. На базі першої лікарні госпіталь для лікування пацієнтів хворих на ковід відкрили 10 серпня 2020 року. За весь період тут лікувалися близько 1500 людей. Кисневу станцію, ремонт в будівлі, обладнання та інші необхідні для закладу речі закуповували та реалізовували за підтримки бізнесу. Це близько 100 мільйонів гривень ми інвестували для боротьби з коронавірусом. В тому числі в Миколаєві близько 70 мільйонів гривень, це чисто в Миколаєві. В тому числі приблизно 18-20 мільйонів – це буде в першій лікарні. Кисневі станції – це джерело та засіб подачі кисню до кисневої точки, тобто до пацієнта. З кисневими точками ситуація в місті така. На сьогодні в місті Миколаєві у нас десь приблизно 60% точок є. До 1 січня постанову Кабінету міністрів ми виконаємо.